Привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я вам хочу звітувати, як пройшла наша зустріч з в'язалочками у місті Харкові в суботу 10 червня на день в'язання на публіці. Нас було мало, нас було всього три дівчинки. Я Оля з каналу «В'язання цікаве на гачку». І Галинка з Інстаграму, її сторінка називається Полякова HM чи HM. Ви можете зайти на їх сторінки, канали за посиланнями, які я лишу у інфобоксі. Оля подарувала мені ось такі, нам з Галинкою подарувала ось такі прекрасні маркери. Вона їх робить сама. І тут навіть є таке щось, як рахівник. Там він цифри є на цих бусинках. От. І частина їх такі ось на таких петельках. А частина ось такі з висюльками. Класні. Я раніше такими не користувалася, але з недавніх пір мені надарували їх багато, мені подобається, і я користуюсь. Тому, якщо вам потрібні такі маркери, якщо ви користуєтеся, то заходьте до Олі, і вона вам зробить такі на замовлення. Я рекомендую. Мені подобається дуже. А на сторінку Галинки заходьте просто подивитися, в неї дуже-дуже багато цікавих виробів, вона їх сама в'яже. Але що я буду вам розповідати? Зайдете і подивитесь. А зараз я запрошую вас до прогулянки з нами. Друзі, як то кажуть, блін. Слово забула. Як завжди, я в прямому ефірі забуваю слово. Це коли офіційно оголошуємо з'їзд. Я знаю, на публіці відкритим. Вітаю. А далі? А далі. Ми просто сидимо. Вони забувся, і те, що нам не треба, я виріжу. Ну, думаю, так, голос можна прибрати і записати, що забувся. На клапки. Так, просто, як я звичайно роблю. Ось, і пов'яжемо. А це ж у нас в'язання на публіці, кого ж в кінці мая, так? Чи зараз? Саме сьогодні? Да. Нічого собі. Саме сьогодні. О, та ми потрапили саме туди, як треба. Ми встигли. Чудово. Ну, чудово. Пов'яжемо. Навіть і Галя вирішила. Ну, хоч нитки в руках потримати, це ж свято. А чого ти просто пукаєш у тих нитках? Ні, думала на п'ятерки вязати, ну, сильно рикла. Вона ж 30-ти вже прийняла. Ну, буде дуже... Ні, вообще не дефект. Я вже зразки попрала. Я вже подивилася. Дівчата, я зразки не вв'язу. Майже не вв'язу. Блін, мені ж вже з папіною пряжа. Вона... І я в'яжу. Це ж папіна. Вона вся До того ж, це зараз я в'яжу... Отой нейлон, що я додала, він косить пряжу. Лопом не косить, а нейлон косить. Нейлон косить? Синтетика не повинна косити, дуже, що якщо там... Дуже крута, дуже туга скрутка, нитка дуже туго скручена, і з-за того вона косить. До неї треба застосовувати будь-які візерунки, але в мене юбка буде рівна, і те, що воно косить, воно ляже ось так. Ну, той край, що мав би отут рівно лежати, він лежатиме отак. І тому в мене отак загорнеться красиво. А той край, який... Тобто ви вже підгадуєте під те, що воно досить, і під нього вже той самий крой, щоб воно лягло таким чином, як волнує. А тут воно має... Я
завжди ходила з задоволенням на зустрічі. Завжди, коли мені зустрічі, такий піднесений, такий натхнений, якісь цікаві ідеї отримаєш. Але останнім часом, це, як я знала Ютуб, як ми почали товаришувати на Ютубі, то мені оцей піднесений натхнений настрій дають дівчата саме з Ютубу. Я не думала, що там я роблю. Яка спільнота є. Так, да, ну що саме так, що і спілкуються. І до того, коментарі, що... то коментарі, ну лайк та лайк. Коментарі нам пишуть глядачі, але наша спільнота знає, що Ольги вийшло майстер-класи. До неї треба бігти, лайкати і хоч що завгодно написати. Дивилася, не дивилася, але треба підтримати і написати. Бо це ну, що так, залежить так. Наші охвати рейтинг. Наскільки їх його все це розпосудить. І от як я потрапила до цієї діаспори, нашої Ютуб діаспори. То діла пішли краще. Як Тома каже, я ото повільно розмовляю, коли знімаю, щоб потім можна було зробити вирізку і все це з'єднати. А я кажу, я не можу, у мене є кнопка ото почалася, я почала тарахтіти, я не можу закрити рот, а от звідки воно береться, зовсім не розумію. Я не можу себе зупинити. А потім така, оп, викали, оп, Оля, замовкла. Треба зібрати і писати за місцями. Оце ось така функція виконувати і відредагувати. Написати якийсь план, хоча б у голові. Який план? Який план? Я почав. А ще треба, щоб... Я так і робила. Перше відео, думаю, так, план по полочкам, що я хочу сказати. Що, як відкрила, який там план? Я в нього жодного разу заглянула. Така все відтарахтела, все таке, хух, справилася. Ну, це здається, що воно так, да, ну, але ж воно не так. Зовсім не так. А мені ще цікавіше стало, коли я це захотіла вести стріми. Стріми в прямому ефірі. Я дуркую і запрошую до себе ще когось дуркувати. До речі, я тебе ще не запрошувала. Готуйся. Ні, я не готуйся, готуйся. Ні, я поки ні. Я поки, ну, я до кажу, стріми ще не готова. Ні. Так, треба багато. Але вже як розібрати, воно ж не зразу воно все треба. Воно ж поступово, так, воно... то одно треба, то ти хочеться трошки більш якісним зробити і вникаєш в якусь там і той момент. І так, ну, я все ніяк не можу відреагувати камеру, щоб в мене руки не уходили, вони завжди ж повзають. Мені треба якось його з іншої сторони поставити, от не зрозуміло. А я знімаю на дивані. Якби ти бачила, які я в позі там знімаю. І... Хромокій! Той самий хромокій! Майже. І треба... Я тільки сяду, скільки поставлю руки, починаю знімати. Дивись, камеру, у мене руки десь в іншому кутку. Блін, зараз. От це і я. Можна якось так робити, щоб закривалось відео на інший екран? Чи нема стільки гаджетів? Мабуть, можна, але ж треба до цього дійти також. Щоб ти не туди заглядувала, ти що знімає, а отам десь... Ні, ну коли воно отак на їм не важче, це ти так і так бачиш. Буде ще важче, бо в мене отак камера стоїть, ось тут під нею руки, і я ж дивлюсь на руки. Так, ти коли в'язуєш. А сижу я... А потім так оп, перекинула, глянула і далі. Через камеру. В'язати через камеру не зручно. Ні, я так і роблю, але буває такі, ну от як я останні відео знімала, як я біжутерію в'яжу, то я там така мілюзга, що мені просто через камеру не зручно, я не підраслю. Я теж не через камеру. А як же фокус там, ні? Що? Фокус тіряється. Ну, коли тіряється, треба зупинитися, то, блін, сука, не фокусується сьогодні, дівчата. Там як починаєш кадрик розтягнути так, щоб його саме в тому місці, щоб оце друге слово, яке вилітає от в секунду, по секунду попасти. Повільно зробити, щоб от, мова була повільна. Отак от, медленно розмовляю, там не треба вирізати, там два слова підряд. Треба, щоб ще той до кінця успіла ж висказати, і второе ще ж не почала. В общем, там теж. Так, є таке. Так, потрапили.
А потім ми в'язали і балакали. Про все на світі і ні про що. Про в'язання, про своє життя. Ми ділилися тим, що нам сьогодні боліло. Ми розмовляли про події в Україні, про події в житті. Ми обговорювали найближчі кав'ярні, щоб сходити туди випити кави або чаю зі смаколиками. Але час спливав, і ми не помітили, як минуло 3 години за всіми нашими цими розмовами. Такими приємними. Знаєте, дуже-дуже приємно зустріти людину, яка хворіє тим самим хобі, яким хворієш ти. Бо в житті у нас мало таких знайомих. Рідко-рідко, коли у нас подружки в'яжуть, і ми можемо спілкуватись, нікуди не виходячи з дому. Раніше, ще до локдауну, я дуже любила ходити на такі зустрічі. У нас була велика компанія, від 5 до 10 чоловік, а було й більше, до 20 нас збиралося. Це такі були приємні зустрічі, завжди надихаючі, завжди така весела, легка, непримушена атмосфера. От і цього разу я окунулася в таке життя вільне, не заплямоване журбою. Було дуже-дуже приємно. Це льон 100% сіулас, прибалтійський. В'язала в дві нитки. Рекомендую в'язати саме літні вироби з льону, бо він такий, ну, спочатку здається, що неприємна дуже, як дротина. А от після 2-3 відпарювань, і такий він, тобто буде максимальна жара 40 градусів. Дуже приємний виріб на собі отримаєте. Воно буде холодити, охлаждати тіло і має, здається, теж антибактеріальні властивості свої. Це теж льон лороп'яна, він такий трошки кривесенький. Ну, треба щось теж придумати до нього обов'язково. От. Це бамбук з шовком, це я зв'язала руками. Тут 30 бамбуку, 70 шовк. Такий теж легенький, текучий виходить. Бачите, такий прям. І ось це 100% шовк. Шовк шантунг. Він має такі ось, бачите, як затяжки, заусениці такі. Жахливі. Ні, дуже гарні. Дуже. Жахливі. Він такий блискучий, подивіться, яке благородство просто. Як наче в секунді купили стару тлю тряпку. Ні, то от. А це я хочу зв'язати светр, зв'язала зразочок, такий косами буде з японським плечем. Ось такий. Клас. Тут махер і бобіни мерино з 2400. Ну і це я в'яжу дитячий светрик з бобінною пряжею, 5 складень, ну звичайний там, карний мерино. Буде полупатентною резинкою светр, виріб. І все. Чудово. А ще хочете, покажу вам спиці свої. Хочемо. Це сініти, ось тут. Так, дорогі. Ну, що дуже дорогі, найдорожчі чи ні? Це такі, як хто там, знаю, ліки, там, хто там, що вони, скільки вони? Дорожчі за ліки. Ух ти, класно. Це, дивіться, в мене набор такий, що йде від 2,25 до 5-ки. І в чому полягає, ну чому я купила саме, це бамбукові, здається, кошицу серія. Вони оброблені там вручну спеціально, щоб вони такі більш гладкі. Вони не такі тупі, як сам бамбук, просто не оброблений. Бо в мене є тюліпи, одна пара, і вони трошки важче йдуть. Угу. Ось дивіться, що мені сподобалось саме в сінітах. Ну це є такий в мікронах, як, до речі, вам скажу. Дивіться, дуже зручно, просто отак от пальчиком відкрутив і все, не потрібно ніяких ключиків. Це прям якась іноді для мене боль, що треба тут не взяти. Не розкручується в роботі? Ні,
Ні, нічого не розкручується. Це от красно. Просто отак от закрутив і все. Теж така прекрасно. Прозора волосиння. Ну, нічого, ну, все на, і, до речі, тут дуже-дуже легкі, гострі. Дуже-дуже гладенькі, прямо неймовірні такі. Прямо гладенькі. Я зараз мікронами в'яжу, то вони відчуваються в руці. Mm. Але в'язати легко. Вони не, да, не... Тільки от як береш, то є вага, а коли в'яжеш, коли їх не відчуваєш. Коли довго працюєш, так, мікрони добре. І от саме мені що подобається, ну так, звісно, як і в мікронах, прокручується стакан. Скажу так, що кожні спиці мають свій проєкт. Угу. Отак. Так, дівчата, це Галинка. Скільки ти років в'яжеш, Галь? Ну так довго, щоб, мабуть, років 8. 8. Ага. Прям в'яжу, взахлюб. Перестану. Угу. Так. На замовлення. На замовлення в'яжу. Дуже хочеться відійти від замовлення, хочеться щось вже в'язати для на наявність, якщо чесно. Дуже люблю у в'язанні розвиватися, тому придбала собі ще вже 2 чи 3 роки тому в'язальну машину і хочу її опанувати і от в'язати на наявність. Чудово. От і все. Чудово. Ну, це ще не все, це тільки початок. 8 років, які це? Це тільки початок. Ні, ти так. Хотіла розповісти нам про свою футболку. Що це за футболка? Так, це футболка. Я приймала участь у це акціона воє, ну, багато хто має знати. Це Ферічита, має японське плече, дуже зручна. Не знаю, посадка мені дуже подобається. Ну, бачите, єдине, що я жалкую, що не потрапила в щільність на льоні. На льоні краще все-таки, ну, це кращий матеріал для літа. А на льоні в тебе виходило тісніше чи вільніше? Я по рядам не потрапила. Тобто, а, в довжину? В довжину, так. Рекомендую. Пробуйте. Чудово. Ще одна наша в'язалочка, яка прийшла на зустріч. Олічка. Вітаю. Олічка з каналу «Цікаве на гачку». До речі, Галю, як твій інстаграм називається? Палякова HM. Це просто Палякова, ага. Галина Михайлівна. Або handmade. Ага. Я посилання на дівчат залишу, будемо знайомити нашу спільноту з українськими майстринями. Ще так. З Харкова. Ще з Харкова, так. Всіх вітаю зі святом. Ми в'яжемо на публіці, тому ми здесь зібралися. Тут зібралися? Тут зібралися. Я ще їх, дівчата, ще потаскаю на українській мові, щоб вчилися гарно розмовляти. Так, це треба. Покращити трошечки. Так, що ти тут в'яжеш? Нам розкажи. Моя маєчка. У мене до вже речі. Перша частина вийшла на каналі. Хто не бачив, заходьте. Цікава така буде. Це я продовжую, щоб вже ж додати до кінця. У Олічки на каналі є майстер-клас, як в'язати оцей візерунок. Він простий, але цікавий, дуже цікавий. І зразу і не зрозуміло, що тут є петлі, які в'яжуться, як вони там, передні, рельєфні, так, рельєфні. Стовпчики рельєфні. І так, гарно дуже виходить. Так. А це Олічкина вишиванка. Ой, як вона мені подобається. Заздрю чорною, заздрю. Це не я таке зв'язала гарно. Не заходьте на канал, дивіться. І в'яжіть собі. Я все розповіла там докладно до кожної петельки. Чудово. Так, чудово. Вітаю. Шкода, що до нас не всі долучилися харків'янки, хто хотів. Але я маю надію, що наступного разу ми зберемось більш великою компанією. Ну, розповідайте, що тут у вас? Давайте. Я почала нарешті в'язати спідницю, про яку я вже багато разів дівчатам розказувала, що я до бавовни, яку придбала у чудо-пряжі, додала нейлон. Але я вже коли почала в'язати, зрозуміла, що я трішки затовсту ниточку зробила. Маю надію, що після ВТО воно все ж таки отак розгладиться і буде більш тонке і більш щільне. От, в'яжу це зараз у мене витички. У мене буде спідниця на запах. От, із рюшею. Що буде далі, я покажу, розкажу. А зараз я на цій спідниці тестую спиці мікрон. Ну, тут тільки хотіла сказати, бачите, як вони самі в'яжуть. Так. Тамара дивиться на мене, а спиці там тарахтять. А яка у вас серія? Лейс? Ергономік?
знаєте? Ну, що це за підстава? Не знаю я. То, мабуть, лись. Ні, не самі гострі. Ні, це гострі. В них три заломи. Вони так. Дуже гострі. Вони у всіх три заломи, але в мене ергономіка, це, мабуть, лись. Давайте я отак. Так, гострі, покажу. Гострі. В мене є і тупіші. Тупіші, менший такий кінчик. Ні, це лисі, мабуть. От. Ергономіки ще гостріші. От, я не знаю, я не пам'ятаю, як мені тут лоска дуже подобається. І от так от, мене ще стара версія. Отут от стакан, я прям жалію. Стакан ось так от легко розкручується, ось так. Але коли в роботі, він не, сам не відкручується. От, вони чудові. Так, в роботі не відкручується. Я теж скільки в'язала, нічого такого в мене не траплялося. Якісно. Ну, вони не уступають, мабуть, по якості цим. Чого я не в'язала? Я в'язала Майфут, чи Мінфут, чи Майфут. Ні, про то вони не гірші від тих. Ну, Майнфут це Нітпро. Я знаю. Ну, я просто недоречно з ними порівнювати. Чому? Інші. І ми, ну, не знаю. Ну, я ж вам кажу, що кожні спіці мають свій проєкт. От так, треба спіць так, мати багато, у кожного номеру і згодна. І все одно їх буде мало. Їх буде все одно мало, так. Тому що от бамбуковими ви не все потягнете. Тож так же, от, до речі, мікронами буде дуже зручно в'язати льон. Якщо у вас немає дерева, він дуже так супротив має під час в'язання саме льон. І буде тоді рівніше полотно. Дуже багато спить. Ну дуже. Китайські. Різних розмірів, різної довжини, різної якості. Є гарні, а є дуже погані, є ще гірші. Отак ляжуть. Так, дівчата, Галинка нас заставляє показати наші торби. От, це торба Оліна. Макраме. Чарівна. Просто супер. Так, це як положено, щоб не випадало. Отак виглядає гендмейд сумка у швачки. У професійної швачки. Все як положено. От. Так. Зараз мою. Тягни. Мою покажемо. Так. У мене простіша, бо я планувала туди поставити кнопку на магніті. Але, як зазвичай, все... Але ж яка сучасна фурнітура. Так. Все в металі. Ви бачите, дівчатка. Ви ж це але бачите? Немає нічого більш постійного, чим... Подкладочка, ніж... яка яскрава. Як ото? Ну, це ж... Врємене. Як перевести на українську мову? Тимчасове. А це ще виділюється. Вони кажуть, погано знають мову. Ні, ми знаємо добре мову. Ми підтягнули, поки тут сидимо. Ми добре знаємо, але так. А у Галинки торба. Оліна. Оля Бекфохніт. Це вже вона в мене друга її сумка. Це трошки побільше. Тут, дивіться, є кармашки. І отак от зав'язується. Багато чого влазить. Тут дівчата, воду. Якщо що, це не реклама. Це реклама. Так, це ми такі. Це просто відгук. Гарна сумочка. От. Отак от. Отак і сидимо. Покивайте, дівчата. А які гарні вони. Так, зробіть гарні обличчя. Як? Обоє зробіть. Так, повертайтеся до мене, посміхайтеся і кивайте. Олю, чого ти не киваєш? Киваю, машу. Наше місце вже нагріне і залишає. Я ж подарунок отримала від Анжеші. Шиманка виграла моя. А, ти так. Я навіть зробила.